великогабаритні автобуси замість маршруток. В обласному центрі відновили 19-й маршрут. Є відновлення. Скільки жителів області отримали компенсацію за пошкоджене внаслідок російських обстрілів житло? Звідки кавуни у Хмельницькому? Кореспонденти Суспільного дізнавались ціни на імпортні та українські ягоди. 21 липня у Хмельницькому повернули маршрут номер 19, який курсує з Озерної на Ракове, розповідає один з водіїв цього маршруту Валерій Барбух. За його словами, замість маршруток на ньому нині працюють три великогабаритні автобуси. Я думаю, що за великим транспортом перспектива місця. Місто має йти до Європи, значить, і транспорт повинен бути для пасажирів європейський. Якщо по пасажиропотоку, то народу мало поки що. Ще ніхто не знає. В принципі, всі питаються, навіть на вулиці всі показують клас. Всі запитують, чи ми будемо працювати. Обіцяю їм, що будемо. Зраділа відновленню маршруту номер 19 і великогабаритному автобусу на ньому хмельничанка Марія. Каже, раніше їхала з пересадкою. Він раніше ж був, потім його призупинили. Я раніше взагалі жила тут, а потім переїхала на Озерну. Тому дуже зручно, бо тут бабуся, ще деякі родичі, тому супер. Випадково побачила на зупинці, що їде 19-й і Озерна, і сіла в нього. Живу на Озерній, тут живуть діти, і мені дуже зручно їхати 19-м автобусом, без пересядки. Дуже рада і задоволена, та й не тільки я буду рада, бо багато таких, що їдуть з пересядками з Озерної на Заозерно, далі приїхати. Загалом нині на маршрутах міста до півсотні великогабаритних автобусів і їхня кількість зростатиме, розповідає виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Валерій Миколюк. За його словами, маршрут номер 19 призупинили у 2020 році через пандемію та зменшення пасажиропотоку. Поновили, каже, на прохання хмельничан. Зараз буде вивчено пасажиропотік, якщо буде дійсно тенденція до того, що потрібно буде збільшено, буде збільшено. Розклад руху можна побачити на веб-сайті розклад.ін.ua, вже розміщений і їздить за цим розкладом руху, який зараз актуальний. В дозорі найближчим часом з'явиться також. Курсують автобуси, за словами Валерія Миколюка, з інтервалом 20-45 хвилин. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Учасники акції «Поверніть героїв додому» пройшли вулицею Проскурівською. Це традиційно. Основну частину заходу цього разу перемістили від кінотеатру імені Шевченка до Ангела Скорботи. Біля монументу згадували українських військових, які в російському полоні. До акції в 7-му долучився Роман. Розповідає, шукає сина, який зник безвісти у березні. З тих пір вже от 5-й місяць, ми не знаємо, глядимо, але надіємося, що дасть Бог, що він все-таки живий десь в полоні. Десь, що є, все одно живе. Це 49-та акція. У Хмельницькому її проводять щоп'ятниці, розповідає координаторка Леся Стебло. У заході беруть участь, зокрема, рідні військовополонених, їхні друзі та волонтери. Останнім часом до акції доєднуються також рідні безвісти зниклих. Багато переселенців, тому що частина з тих, хто навіть і звільнений з полону, вони теж приходять, і члени їхніх родин приходять, тому що для них місто Хмельницький став другим домом. Родини безвісті зниклих, тому що для них це теж важко, для них це питання теж болить. Вони теж хочуть підтримки, хочуть знайти відповіді на свої запитання. Вероніка Білоус з початком повномасштабної війни виїхала до Польщі, тепер повернулася в Україну. Сьогодні долучилась до акції. Вероніка каже, за кордоном також нагадували світу про війну в Україні. Створили свою благодійну організацію, фундацію «Сила єдності», тобто «Сила єдності» в Любліні. І таким чином залучали людей до акції, до мітингів в центрі Любліна, допомагали гуманітарною допомогою в Україну, в гарячі точки. Як розповіла Леся Стебло, наступна акція відбудеться 28 липня. Того дня буде рік, відколи росіяни стратили українських військовополонених в Оленівці. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
тактику регіональні навчання щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій на Хмельницькій атомній електростанції відбулись у Нетішині та прилеглих містах. Під час навчань відпрацьовували алгоритм дій у разі виникнення радіаційної небезпеки, розгортання мережі евакуаційних пунктів, а також захист від радіації людей та техніки, розповів заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції області Тарас Гуменюк. В цілому захід показав, хто які функції має виконувати і яка послідовність них має бути. Метою цих навчань було доведення до автоматизму послідовності кожного працівника поліції, який повинен виконувати покладені лише на нього функції. Ми сподіваємося, що такі заходи будуть проводитися тільки в рамках навчання. За його словами, в навчаннях взяли участь поліцейські, нацгвардійці, медики та працівники Червоного Хреста. Навчання відбувалося в умовах, максимально наближених до реальних, каже Тарас Гуменюк. Так виглядала оселя сільських пенсіонерів Золишина після вибухів у травні. Олександр і Галина Пухтярі після тієї ночі, коли вибуховою хвилею пошкодило їхню хату, прибрали, позалатували, що могли. Та ще не все встигли, каже Галина. Замки вирвало, все так, що... Не зачиниш, не закриєш, треба міняти повністю вже двері. Всередині будинку, каже, теж чимало пошкоджень. Вирвало із шафи купе, одне, друге, позривало. У їхньому будинку повідривало шифер на половині даху, попадали крокви, на горищі поламані підпори, каже власник домогосподарства Олександр Пухтяр. І так прямо впало, але наче в 8-му році, треба ж щось робити, щоб стеля не впала. Бо як впаде стеля, то тоді взагалі буде завал. У селі Олишин Хмельницької громади найбільше домогосподарств пошкоджених вибуховою хвилею внаслідок вибухів, розповідає староста 5 сіл в центрі з Олишином Валентина Базилюк. За її словами, Хмельницька міська рада та благодійні фонди тоді надали безкоштовно шифер, поліетиленову плівку і скло, працювали й комунальники. До нашого Олишинського старостату звернулося 556 членів сімей. Ну, найбільше зверталося це з Олишина. Це в нас вийшло 650 шифарин, ми видали листків, склили, заміри робили, додому їздили, все робили людям. За її словами, вже першого дня після руйнувань почали працювати комісії. Каже, давали скільки могли, щоб вистачило всім. Люди деякі хотіли, щоб і пів хати перекрити, але це нереально. От. І люди з розумінням відносилися. Сім'я Пухтярів із Олишина Хмельницької громади – одна із тих, які звернулися через додаток «Дія» по державну допомогу для відшкодування руйнувань після прильотів. Скільки селян реєструвалися в програмі «Дія» на державну допомогу, старостат обліку не веде, каже староста. Та каже, до них зверталися люди, які самі зареєструватися не могли. Дах власного будинку майже весь латали і перекривали за власні кошти, каже Галина. 8 шиферів ми взяли від сільської ради і плівку. 5 метрів плівки, скло ми не брали. Ремонтували, каже, всією родиною, допомагали приїжджі робітники, яким заплатили. Тільки оте на дах, то тисяч вже 20-22 пішло. Тільки за роботу хлопцям заплатили. Після реєстрації в програмі «Дія», кажуть господарі, в них побувало вже кілька комісій. Видно, чоловік був по будівництву, який зразу подивився на ще з дороги, глянув от на причолок і каже: «О, вам треба повністю міняти дах. Там шифер в мене все світиться, діри, те, щоб ми просто позалатували». Реєструвала свого батька в програмі «Дія» донька Наталія. 72-річний Олександр Пухтяр розповідає, має кнопкового телефона, ніколи не користувався інтернетом і не мав навіть банківської картки. Пенсію поштарка приносила йому додому. Піти в старостат не дозволяв здоров'я. Наталя каже, зареєструвати батька було неважко, але треба було оформити його банківську картку, а оскільки не вона власниця житла, то не виходило підтягнути в програмі пошкоджене майно. Як я працюю в Києві, і мені потрібно було їхати сюди, брала відпустку за свій рахунок і приїжджала, робила всі документи, щоб все зробити. Надія була дуже мала, буквально, можливо, 20%, що ці кошти взагалі прийдуть їм. Скільки людей залишилося взагалі без житла. В тому самому Києві в нас так само сусідні будинки і були прильоти. За її словами, гроші надійшли. Це 50 тисяч гривень. На 4 вікна в будинку, крокви, підпори і решту матеріалів – це замало. На Хмельниччині наразі 10 родин отримали таку державну допомогу, розповідає заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Ткачук. На розгляді всього по єВідновленню в області знаходиться 218 заяв. 10 родин на суму 432 тисячі гривень вже отримали відповідну компенсацію. 34 заяви на суму
понад 1 400 000 передані на отримання компенсації, інші заяви знаходяться на розгляді. За його словами, гроші мають надійти за 30 календарних днів, можливо, з затримкою через об'єктивні і суб'єктивні причини. Люди безпосередньо кошти в руки не отримують, вони по тих пошкодженнях, які зазнали, можуть витратити лише на будівельні матеріали. Світлана Поробок, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Понад 650 гривень коштує такий кавун в Олександра Білана. Розповідає, сьогодні продає їх по 40 гривень за кілограм. До повномасштабної війни, каже, чоловік торгував баштанними з Херсону. Тепер із Греції. Він достиглий і солодкий, дійсно, як херсонський. Цього року Херсона не було і не буде за счет нашої війни. А поки війна не почалась, був херсонський, він був -3-5 гривень за кілограм. При доларі 8-12. Кавун весь суперовий, пльоночний кавун. Тетяна каже, як вибирає кавун. Чоловік мені говорить про те, щоб вибирати жовтими такими вже плямами на кавуні. Ми думаємо, що, можливо, будуть зменшуватися ціни. Минулого тижня, говорить Олександр Білан, ціна за кілограм кавуна на ринку сягала 50 гривень. Зараз знизилася через збільшення обсягів привезеного товару. Кавун, вирощений в Миколаєві, купує в іншого продавця Юрій Володимирович. Каже, 30 гривень за кілограм його влаштовує. Чим менше, тим дешевше. Ні, це перший кавун. Я надіюся, що він не буде, як-то, першим млинець комом. Доставляють кавуни постійно, розповідає продавчиня Крістіна Каленюк. 29,80 за кілограм. Якщо треба, ми ріжемо, показуємо всередині, який кавунчик. То кавунчик солодкий, сочний, кавун взагалі дуже хороший. Та йде Одеса. Ну, плюс-мінус 5 гривень. Різниця на кілограми буде, але все залежить від потоку людей і від поставок. Завідувачка сектору головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Олена Осологуб-Лисенко розповідає, ціни на кавуни держава не регулює, їх встановлюють підприємці. На ціни багато чого впливає, це відпускна ціна, яка встановлюється виробниками, потім оптово-відпускна ціна, яка оптовиками встановлюється, додається, і далі вже націнка роздрібна, і то вже ціна на ринку роздрібна. І логістичні ланцюжки. В одній з мереж магазинів овочів та фруктів ціни на кавуни практично не відрізняються від тих, що на ринку. Наш кавун йде зараз вже 29,90, а Турція йде 39,90. Враховується і розтаможка, і враховується доставка. Торговці кажуть, значного падіння цін на цю баштанну культуру цьогоріч не буде через війну. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Відкритий чемпіонат міста з баскетболу 3x3 серед юніорів відбувся сьогодні у Хмельницькому. У ньому взяло участь 25 команд. Про це Суспільному розповів голова обласної федерації баскетболу Денис Поворознюк. В основному команди з міста Хмельницького, також є гості з Тернополя, Чернівців, Шепетівки та Кам'янця-Подільська. Ю-10, Ю-12 та Ю-14. Три турніри в трьох вікових категоріях. За його словами, 21 липня в Хмельницькому відбудеться чемпіонат України з баскетболу, в якому візьмуть участь 16-річні кадети і кадетки. Енергодар – це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться. Бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре! Місто, що дарує світло.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.